живуть у своїй власній квартирі, яка повністю має всі умови для того, щоб розвиватися, для того, щоб нормально жити. Всього по області 6 об'єктів знаходиться у реконструкції завдяки підтримці міжнародних партнерів, в тому числі і Фонду соціальних інвестицій, і по програмі уряду Німеччини вже 3 об'єкти здані, ще 3 знаходяться в реконструкції для того, щоб якомога більше людей змогло скористатися такою гарною можливістю. Рады, что нам здесь дали житло со всеми ремонтами и даже подарили нам кровати и диваны для деток. 2 комнаты, кухня, ванна. Нам все нравится здесь, ремонт, вода и свет, и печка уже стояла, и мы, конечно, безумно рады.